Сьогодні у нас експрес-випуск проєкту «Запитай у мера». Такої кількості техніки для асфальтування доріг в Славутичі ми давненько не бачили. Саме ямкове та образне перехрестя в нашому місті сьогодні припинило своє існування як аварійно-небезпечна ділянка. Фактично всі працівники нашого ДЕО і викликані ними на допомогу дорожники з Чернігова зробили те, про що славучани мріяли давно. Ми врешті-решт спромоглись хоч це перехрестя зробити, хоча відверто документація на всю цю дорогу, починаючи від атомремонт-сервісу, включаючи це перехрестя, і дорога на Яків розроблена ще 3 роки назад. Ми її передали до реалізації в Київську обласну державну адміністрацію за кошти з Хаяту, провели тендери, але ми бачимо, що до сьогоднішнього дня питання не зрушило з мертвої точки. Ми прийняли рішення за рахунок Це за наш рахунок, це за рахунок наших платників податків, за рахунок бюджетних коштів міста Славутича. Ми провели протягом року декілька тендерних закупівель і виявили невеличку економію коштів, яку направили саме на це перехрестя. Я зрозуміло, в цій ситуації з газом, можливо, і варто було їх перенаправити на компенсацію різниці в тарифах, але це рішення було прийнято ще влітку, і ми його вирішили все-таки завершити в цьому році, не відтягувати до наступного сезону. А наступний сезон, сподіваємось, також своїми силами будемо робити дорогу на Яків, бо чекати вже терпець увірвався, і ми його просто не дочекаємося. А якщо кошти від Хаят все-таки з'являться, то тоді вже зробимо більш капітальні ремонти на тих ділянках, які будуть цього потребувати, скоригуємо врешті-решт документацію. Сьогодні ця робота виконується силами нашого дорожньо-експлуатаційного управління спільно з їхніми партнерами з міста Чернігова, з міста Славутича. Тут справді задіяно декілька організацій, але ключовими є наше ДЕО. А цю, хоч і не завантажену машину, но дорожники зупинили. І ще одне питання про інтернет і поганий зв'язок 21 жовтня по всьому місту по лінії Vodafone. Що мер може сказати з цього поводу? Ми можемо тут проявити себе як європейці по відношенню до нашого конфлікту з Росією. Ми можемо продемонструвати свою велику стурбованість. Насправді в нас є діалог з Водафоном. Вони пояснювали нам регламентними роботами минулі збої, обіцяли до 15 листопада все завершити. Сьогодні ми маємо вже 21 листопада, бачимо знову ці проблеми. Сподіваюся, що нам просто треба набратися терпіння, щоб ми отримали якісний зв'язок, бо змінюється обладнання на більш сучасне. І тоді з зв'язком в Славутичі, водафоновським, принаймні, все буде добре. Паралельно хочу сказати, що ми ведемо перемовини з Data Group щодо оновлення нашого інтернету в місті. І якщо нам вдасться вийти на домовленість по нашій мережі комунальній, місцевій, яка в нас є ще з часів грантового проєкту з Великої Британії, то ми отримаємо ще одного якісного провайдера інтернету в Славутичі, але це буде згодом, це я такий трошки спойлер сьогодні дав для славутичан. Перемовини тільки розпочаті і, сподіваюся, до кінця року вони будуть завершені. А наступного тижня знову ми плануємо вихід програми. На цей раз питання з інтернету від славучан до мера.